Продовжуємо ефір. Петро Черник з нами на зв'язку, військовий експерт. Пане Петре, вітаю. Слава Україні! Героям слава! Уже кілька днів поспіль в офіційних зведеннях Генерального штабу нашого доводиться зустрічати словосполучення «перехоплення ініціативи». Сьогодні у нашій студії була Ганна Маляр, заступниця міністра оборони. Вона теж вживала це словосполучення. І інтуїтивно, я думаю, ми всі здогадуємося, про що йде мова, але хотілося б для початку, щоб ви, як військовий експерт, пояснили, що таке перехоплення ініціативи в воєнному сенсі. Тому що бої як тривали, так і тривають. Ми штурмуємо, вони штурмують, як нам сьогодні повідомляли бійці з Бахмутського напрямку. Але перехоплення ініціативи відбулося, і ініціатива за нами. Що це означає в рамках дій? В такому дуже грубому сенсі ініціатива – то, хто має більше потенціал до наступальних дій. Саме потенціал. І в цій частині ми дійсно перехопили ініціативу, бо у комплексному розумінні ми зараз маємо більше передумов і можливості атакувати, за винятком східного плацдарму, де противник ще частково перебуває у стані атакуючої сторони. Взагалі, будь-яка війна – це ініціатива захопити ті чи інші території або виконати те чи інше політичне завдання. Бо пам'ятаємо головне правило і головну класифікацію війни. Війна – це продовження політики насильницькими методами. Про це говорив ще Карл фон Клаузвіц. Йому належить ця фраза. Отже, у підсумку, на цю хвилину у комплексному розумінні нарощування наступального потенціалу у нас значно кращі передумови. Але не поспішаємо, тому що противник також перебуває у глухій обороні, він б'ється на смерть і людський ресурс у нього ще доволі великий. От якраз про людський ресурс сьогодні в нашому ефірі Ганна Маляр казала, що все-таки у росіян кількість війська більша. І, очевидно, технічне забезпечення, якщо брати по кількості, воно теж більше. Гармати, танки, ракети, знову ж таки. Але ініціатива за нами. Як нам це вдалося? Можете пояснити? Співвідношення кількості і якості. От що треба розуміти у частині збільшення військ? В особовому складі так, все ж таки 140-мільйонна нація проти 35-мільйонної нації. Розуміючи, що вони ніколи не рахувалися і життям свого солдата, а стрілецької зброї, такі як автомат Калашникова, імперія наштампувала за минулий період більше 100 мільйонів, скажімо, рушниць Мосіна у межах 37 мільйонів, а якщо треба, тоді стануть і ППШ, ППС, їх разом 8 мільйонів, то оцього брухту у них ще дуже багато. На складах дійсно є ще щонайменше 1500 півтора десятка тисячі найрізноманітнішої бронетехніки, починаючи від Т-54, закінчуючи Т-62, а треба, то і ПТ-76 дістануть попередника БМП-1. І за методом канібалізму створення з 3-4 машин однієї більш-менш робочої, вони ще мають деякий запас. Однак якісної техніки уже не мають і будувати не зможуть. Танків Т-90 можуть випускати максимум до 25 на місяць. Ми розуміємо, що в річних показниках це критично мала сума. На цю хвилину це битва Давида і Голіафа, де роль Давида виконуємо ми, а роль Голіафа виконує Російська Федерація. Саме тому ми і тримаємося. Бо особливо у частині цілепокладання ми на порядок випереджаємо противника. Ну і випереджати його ще більше нам би допомогли американські ракети «Атакамс» далекого радіусу дії, ну як, умовно далекого, звичайно, але які нам Сполучені Штати поки що ніяк не наважаться передати. От днями з'явилася інформація з посиланням на неназваних американських чиновників, що Штати начебто вже близькі до передачі цих «Атакамсів» України і, мовляв, їх до цього підштовхнув невдалий заколот Пригожина в Москві. Вони зрозуміли, що пора якось ще активніше допомагати нам. А чим такі корисні нам би були ці «Атакамси», що про них стільки мови? Поясню на дуже простому прикладі. Ми зараз маємо Storm Shadow, дуже хороша ракета з оперативною дальністю до 450 кілометрів. У найдальшому режимі є і на 200, і на 300, але це повітряне базування. Літак має бути заряджений цією ракетою, він має піднятися у повітря, вийти на межі пусків, здійснити пуски, повернутися назад, прийти обслуговування як сам, так і самої ракети, а це час-час і ще раз час. Швидкість перезаряджання готового тубусу з ракетою «Атакамс» MGM-140, а це пускова установка М-142
«Хаймарс» та «М270» у межах 5-7 хвилин. Це всього-навшого потрібно кілька вантажівок уже запрограмованих ракет, які за оці декілька десятків хвилин перезаряджаються і здійснюють залп, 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 залп. Отже, атакамси дозволяють збільшити кількість залпів на певний проміжок часу. Розуміючи, що за запасами М-142 «Хаймарс» і М-270 як оператор, ми друга країна після США. «Хаймарс» – це одна пускова установка під MGM-140, а М-270 – це дві ракети, то ми, маючи таких кілька сотень ракет, можемо створити для противника нереально серйозний вогневий вал на далеких відстанях. Тобто вибивати їхні боєкомплекти, інфраструктуру, штаби, склади паливно-мастильних матеріалів і тому подібне. Отже, головне і ключове питання – швидкість перезаряджання і кількість на одиницю часу. То чому тоді Сполучені Штати утримуються поки що від передачі нам цих атакамсів? Ну, моя персональна упереджена точка зору, вони також люди, у Байдена є свій погляд на цю війну, він має свої переконання і свої бачення, і десь, скоріше, це носить психологічний характер, а не технологічний. Хоча, знову ж, справедливості заради не можна сказати, що от таких ракет у них у запасах є тисячі одиниць. Так не може бути, що вони все віддали нам, а собі не залишили нічого. Думаю, іде серйозна експертна оцінка збалансування, скільки кількості можуть передати нам, а скільки залишити собі, а скільки поставити на конвеєр. Бо у нас знову є деяка ще пострадянська ілюзія, що можна швидко побудувати завод, випустити десятки тисяч ракет, а потім через кілька років завод піде на простій. Там у західному світі так не працює. Це дуже складна технологічна зброя. Якщо конвеєр запускається, то рахуються сценарії його життя як мінімум на кілька десятиліть. А ми добре розуміємо, що це надскладне завдання. Так, ще один момент. Останніми днями ми спостерігаємо зменшення кількості саме ракетних атак росіян. І, очевидно, логічно припустити, що їхні запаси ракет вичерпалися, і зараз вони знову їх накопичують для того, щоб влаштувати чергові масовані обстріли. Це єдине пояснення, чому останні ночі ракети, якщо й прилітають, то в мінімальних кількостях, порівняно, наприклад, з травневими атаками. Чи може бути ще якесь пояснення, наприклад, тактичне чи стратегічне? На мій погляд, це єдино слушна і коректна думка. Противник дійсно вичерпав всі запаси, котрі мав до початку війни. Поза 6 тисяч одиниць ракетної техніки застосовано проти нас. Це безпрецедентне явище з часів Другої світової війни. Більше було тільки в 44-45 році, коли німці засипали Британію ракетами Фау-1, Фау-2. Це у межах 27 тисяч. Неймовірно багато. І от ми другі, хто переживає це страшне ракетне цунамі. Але виготовляти як мінімум від 40 до 60, а то й 80 ракет, у першу чергу Х-101, 3М14 калібр, а також ракет близького середнього радіусу дії Х-31, Х-35, Х-59, потрібних зумів. На превеличний, чесний жаль, така дійсність. І зараз відбувається ніщо інше, як накопичення наступного потенціалу для великого залпу. Питання більше, коли він буде і якою кількості ракет. Ну, поки що планку у 120 ракет, як було у перші дні війни, вони не подолали одиночним залпом. Ну, а теоретично, пане Петре, у вас є якісь розрахунки, скільки часу їм треба накопичувати, щоб, наприклад, повторити оці майже щонічні травневі обстріли? Ну, знову ж, дуже складна математика, бо треба розуміти, як відбувається насичення мікроелектронікою і напівпровідниками. На жаль, вони знайшли оці стежинки на великому світовому ринку, бо, як відомо, гроші не пахнуть, а головна філософія капіталізму – це прибуток. І знайдуться люди, котрі завеликі гроші будуть продавати відповідну техніку. Є навіть достовірна інформація, що в останніх збитих ракетах були запчастини від великого американського гіганта Intel. Однак якось обмежуватися чи виставляти часові параметри не зовсім коректно. Розуміємо, що місячна норма від 40 до 60, можливо, 80 ракет. Але все залежить від конкретного постачання конкретної техніки і довжини ланцюжка. Наші союзники також почали боротьбу із цим явищем і помаленьку ущільнюють цю сітку. Загальний висновок – великі ракетні залпи ще будуть. Питання, коли і в якій кількості будуть одномоментно застосовані різні ракетні комплекси.
Сьогодні зранку з'явилася інформація від головного управління розвідки, що за їхніми даними окупанти потихеньку залишають Запорізьку атомну електростанцію. Відомо про двох працівників Росатому, які поїхали, і, мовляв, є інформація про те, що українцям, які ще працюють на цій атомній станції, рекомендували до 5 липня її залишити. Про що, на вашу думку, це могло би свідчити? Вони готуються здати атомну електростанцію, чи це якийсь хитрий хід і навпаки буде погіршуватись ситуація? Як казав Отто фон Бісмарк, не можна вірити росіянам, бо вони самі собі не вірять. А є ще гарна кримсько-татарська приказка: не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Що вони задумали, сказати дуже важко. Про те, що можлива ядерна провокація, лінивий не говорив. А в контексті підривання Каховської греблі, то і отакий ядерний інцидент може статися. Хоча дійсно може бути і акт доброї волі, вони вже його неодноразово робили, і це треба ув'язувати із загальною стратегічною обстановкою на півдні. З огляду на те, що вони дуже міцно укріплюють Перекопський перешиї, вони, напевно, усвідомлюють, що південь доведеться покидати. І, можливо, зараз і відбувається підготовка до оцього кроку. Як буде в реальності, побачимо. Але готуватися треба до найгірших сценаріїв. Дякую, пане Петре, що поділилися своїми думками. Петро Черник, військовий експерт, був з нами в ефірі.